Аудіокнига українською повністю «Люблю твого друга». Авторка Рада Лія. Розділ 1. Своє весілля ми вирішили не робити гучним. Ніяких 100 чи 200 невідомих нам людей, які б пиячили, їли, танцювали та товкли одне одному пику. Ніяких підрахунків подарованих грошей та посуду у шлюбну ніч, дурних конкурсів. Лише я, Олег та двоє свідків. Артем і його дівчина Софія. Білої сукні з фатою також не було. Я одягнула скромний рожевий сарафан на бретельках і в тон босоніжки. Волосся просто розпустила. Чому так? Не знаю. Мабуть, всі ці традиції виглядали для мене штучними, несправжніми. А я хотіла запам'ятати цей день як мій щирий крок в інше життя. Ми замовили столик у чудовому ресторані у центрі міста з ламповою атмосферою. Приїхали туди відразу після розпису. Меню святковим не було. Вино, кілька піц, закуски, салати. У приміщенні майже порожньо. Як тільки сіли за стіл, до нас підійшла офіціантка і увімкнула 2 високі круглі лампи. Вони наповнили простір м'яким жовтим світлом. Виникло відчуття тепла, затишку, дому, що дуже перегукувалося з темою події, яку ми святкували. Пам'ятаю, як насолоджувалася шматком сирної піци і не могла відвести погляду від Олега, який розповідав чергову історію свого успіху на роботі. Всі уважно слухали, а я вдивлялася в його риси обличчя, які здавалися мені ідеальними. Від випитого алкоголю паморочилося в голові, кохання підсилювало почуття. «Як же мені пощастило», – думала я, – вийшла заміж за найгарнішого і найперспективнішого чоловіка на світі. Все так і було. Він забрав мене з сім'ї, де батьки постійно пиячили. І коли я кажу «постійно», це не перебільшення. Майже кожного дня, коли поверталася зі школи, заставала їх на кухні – тата, маму і чергову пляшку. Я рано навчилася сама прибирати, готувати, прати собі речі, бо інакше б не вижила. Мріяла втекти з дому. Проте грошей на це не було. І от у 18 років я зустріла Олега, який в результаті й став моїм чоловіком і головним рятівником у житті. У ресторані ми пили й гуляли майже до ранку. Під популярні треки дуріли, кричали і танцювали. Відчуття майбутнього щасливого життя накривало нас. Обговорювали з Олегом свою заплановану весільну подорож до Греції. «Можна потанцювати з твоєю дружиною?» Артем підійшов до нас і поклав руку на плече Олегові. Якраз почала грати «Unbreak My Heart» Тоні Брекстон. Олег усміхнувся і поцілував мене у лоба. «Чекаю тебе за столом». Коли він відійшов на достатню відстань, Артем міцно притиснув мене до себе і промовив на вухо. «Коли ти його кинеш?» «Що?» Я шоковано дивлюся на нього і не розумію, про що він говорить. І як таке взагалі спало йому на думку. Мабуть, це алкоголь в голову вдарив. «Міла, ми обоє знаємо, що шлюб не для тебе. Чого це раптом? Мені все ще здається, що в мене слухові галюцинації. Олег розповів про твоїх батьків, а яблуко від яблуні, як відомо. Тож можеш не удавати з себе хорошу дівчинку. Впевнений, що любиш цікавіші розваги, ніж просто чекати з роботи чоловіка і готувати для нього вечерю. Не знаю, чому не дала йому ляпаса, а просто мовчки слухала всі ці образливі вигадки. Мабуть, глибоко в душі й справді вважала себе недостойною, такого як Олег, бракованою. А ще не очікувала подібного від того, кого вважала другом. Раніше ми часто обговорювали з тоді ще нареченим, як побудуємо власний будинок і запрошуватимемо до себе гостей. І найближчим та найдорожчим серед них мав бути його найкращий друг. Пробую вирватися з обіймів, але не виходить. Озираюся. Чоловік зайнятий розмовою з Софією і не помічає того, що відбувається зараз між нами. «Не боїшся, що я все розкажу Олегу?» – дивлюся в очі Артему. «Відпусти». Він криво посміхається і підіймає руки догори, показує, що я вільна. «Поговоримо через кілька місяців, коли тобі все це набридне. Я добре знаю таких, як ти. Шукатимеш розваг, коли спокійне життя з хорошим хлопчиком поперек горла стане. І захочеться відчути поруч справжнього чоловіка. Я розвертаюся і біжу до Олега.
Сідаю біля нього і притискаюся. Не втручаюся у їхню з Софією розмову. Намагаюся заспокоїтися, та уривчасте дихання мене видає. А де Артем? Чоловік обводить поглядом зал у пошуках свого друга. Я не знаю. Здивовано помічаю, що його й справді немає. До столу я повернулася сама. Врешті ми вирішили, що Артем вийшов до туалету, чи палить на дворі, або вибіг до магазину за сигаретами. Та через 15 хвилин він підійшов до нашого столика з букетом червоних троянд. «Це тобі, Міла», – він простягнув квіти. «Мені?» Здається, Артем продовжує свою бридку гру зі мною або просто насміхається. На честь весілля. Хочу вшанувати дружину мого найкращого друга. Розгублено дивлюся на Олега і беру букет. Помічаю гнівний блиск в очах Софії. Від цього мені стає ніяково. Біля нашого столика відразу з'являється офіціантка і допомагає поставити квіти у вазу. Залишок ночі ми проводимо за смішними розповідями мого чоловіка. Час від часу я ловлю на собі зацікавлений погляд Артема та вдаю, що не помічаю цього. Вже на світанку ми з Олегом виходимо з ресторану і прощаємося з Артемом і Софією. Їдемо до найкращого готелю міста «Мандарин», де останні години шлюбної ночі розглядаємо в інтернеті фото місця, де плануємо провести медовий місяць. А вже зранку, спакувавши валізи, поспішаємо до аеропорту, бо летимо до нашої, такої омріяної і бажаної Греції. Любовні романи українською мовою на каналі Аудіокниги українською «Книги Рада Лія». Розділ 2. Вперше Олег познайомив мене з Артемом рік тому на одній з вечірок, які той регулярно влаштовував. Я раділа будь-якій можливості нового спілкування, тож з радістю погодилася піти. Ми приїхали на машині до величезного, по моїм міркам дівчинки з бідної сім'ї, двоповерхового будинку, з якого гриміла музика так гучно, що якби він не знаходився біля лісу на краю міста, біля нього вже стирчала б поліція. Так я тоді думала. Хоча тепер розумію, що зі зв'язками Артемових батьків ніякої поліції там і близько не було б. Ще більшим шоком для мене стало, коли почали стріляти салюти, і небо вкрилося кольоровими фарбами. На чорному порожньому тлі з'явилися яскраві квіти і бризки шампанського. І я відкрила рот від захоплення. «Так, Артем в нас мажор», – кивнув Олег. «Батьки хірурги, і не просто, а найкращі в Україні. А кажуть, що лікарі мало заробляють». То не всі. Він усміхнувся кутиком рота і не став більше нічого пояснювати. Потім обійняв мене за талію і завів всередину через прочинені ворота. Двір Артемового будинку освітлювався десятками ліхтарів. Вже добре піддаті дівчата й хлопці сиділи на траві. Вони палили сигарети, пили вино і голосно сміялися. Дехто спав поруч. Кілька парочок цілувалися. До 18 років я просиділа, обійнявшись з книжками вдома, намагаючись втекти від реальності, яка мене оточувала. Тож була незвичною до таких проявів свободи. Назустріч до нас з будинку вийшов Артем. Його білосніжні сорочка й штани виділялися у темряві. Свіжа коротка стрижка і професійно вирівняна легка неголеність натякали на нещодавній візит до барбершопу. Засмагла шкіра мала рівний доглянутий відтінок. Від нього пахло дорогими парфумами. Він потиснув руку Олегу, а потім поглянув на мене і присвиснув. «Ну треба ж, а це що за краля?» «Це не краля, це моя дівчина», – Олег спохмурнів. «Добре, добре», – Артем підняв руки вгору на знак згоди. «Вибач, не хотів образити». Його голос звучав дружньо, але я відчула зневагу і сумнів у тому, що я достойна бути дівчиною його найкращого друга. Тоді вирішила не звертати на це уваги.
Міла усміхнулася і простягнула йому руку. Він секунду дивився на неї, а потім нахилився і поцілував. Я шоковано витріщилася на Олега, який знизав плечима і, як мені здається, не здивувався поведінці свого друга. Забравши руку від Артемового рота, я притиснулася ближче до Олега. «Ще й скромна», – зітхнув власник будинку. «Ну що ж, ласкаво прошу до мого житла». І він обвів поглядом двір і будинок. Олег засміявся. Зараз, лежачи на білому пісочку в Греції, я згадую ту нашу першу зустріч з Артемом. Ще тоді я йому не сподобалася. Це очевидно. Але не розумію чому. Що я йому такого зробила, що навіть на весіллі він не зміг стриматися і виказав свою неповагу. І якщо Артем такої поганої думки про мене, то чому дав Олегу одружитися зі мною? Чому не спробував довести раніше, що я недостойна його друга? Вдивляюся удалечінь, намагаюся розгледіти у воді Олега, який 10 хвилин тому пішов купатися. Я плавати не вмію, тож маю сидіти на березі, попивати кокосовий коктейль і чекати на чоловіка. Завжди хвилююся, коли він так йде. Мене тривожить думка, що як з ним щось станеться, я не зможу йому допомогти. Не кинуся за ним у воду, не витягну його, не врятую. І навіть те, що там повно інших людей, не заспокоює мене. Власна безпомічність гнітить. Вперше з цим відчуттям я зіткнулася, коли жила з батьками. Тоді регулярно прокидалася з думкою, що моє життя мені не належить, і я не можу нічого змінити. Обставини інші, але цей внутрішній неспокій залишився. Нарешті Олег вийшов з води. Його розслаблена посмішка – ось що завжди втішає і покращує мені настрій. Змушує забути про все погане. Неначе він знає щось потаємне і може гарантувати, що все буде добре. Махаю йому. Кажуть, що все життя так не буде, що це закоханість. Я не знаю. В мене до нього нікого не було, але я б хотіла відчувати це завжди. Ти дивишся на мене, як цуцик на кістку. Він сміється, цілує мене в лоба і сідає поруч. Може, зайдеш у воду, хоч на хвилину. Ти ж знаєш, що я боюся. Олег нічого не каже. В такі моменти здається, що він засуджує мене за мої слабкості й страхи. Дивись, сонце заходить. Я повертаюся в тому напрямку, в який вказує його рука. Помаранчева смуга на небі відображається у воді, у хвилях, які поступово наближаються і розбиваються об берег. Пісок навколо нас темнішає. Вітерець розвіває моє волосся. Чоловік підсувається ближче і обіймає мене. Це найромантичніший момент у моєму житті. І перша поїздка за кордон. Ходімо до готелю. Нам рано вставати, раптом каже Олег і починає збирати сумку. Але ж це наш медовий місяць. Ми не зобов'язані прокидатися рано. Ми можемо поспати довше. Залишимося ще трішки. Подивимося цей красивий захід сонця. Я складаю руки перед собою у молитовному жесті. Олег неохоче відкладає сумку, зводить брови на переніссі. Просто є режим, розумієш? Бубнить тихо про себе. Здоровий сон, пробіжка вранці, корисна їжа. Іноді ти зануда, я притискаюся до нього. Але ж це добре. Ти знала, що зануди – найнадійніші чоловіки. І я не відповідаю, просто продовжую дивитися на помаранчеву смугу, яка поступово тане на небі. Коли ми повертаємося до номера, Олег швидко приймає душ, цілує мене у щоку і лягає спати. Ще кілька хвилин я дивлюся на його спокійне обличчя. Потім підходжу, лягаю поруч і торкаюся його волосся, задумуюся. Це найпрекрасніший період у моєму житті. Навколо чудова природа, сонце, море, смачна їжа, біля мене коханий чоловік. Чому ж я почуваюся так самотньо? Встаю з ліжка і прямую на кухню, дістаю з холодильника пляшку пива «Корона» і виходжу на терасу. Нічне небо густо всіяне зірками, неначе намистинами. Я підходжу до столика з 2 кріслами. Тут мали б сидіти вечорами я з Олегом і насолоджуватися чудовим краєвидом. Відсовую одне з крісел, зручно всідаюся і кладу ноги на поруччя. Роблю ковток.
Взагалі, я не люблю алкоголь. З дитинства мій організм відмовляється сприймати його нормально. З дітьми алкоголіків таке трапляється. Кажуть, тут є дві можливості. Або дитина має виражену схильність до алкоголю і врешті спивається, або навпаки, організм відмовляється сприймати його навіть у найменших дозах. Я належу до другої категорії. Але останнім часом так багато емоцій, що хочеться випити. Ця думка переслідує мене з моменту, як ми сюди приїхали. Боюся сказати про це Олегу, щоб він не почав дорікати чи згадувати моїх батьків. Роблю ще ковток. Приємний прохолодний напій задовольняє, пестить мої смакові рецептори у роті. Ставлю порожню пляшку на стіл, беру сумку, тихо виходжу з кімнати і спускаюся вниз. Заходжу до ресторану на першому поверсі готелю. Купую 2 пляшки Корони і чіпси. Повертаюся назад до номера. Олег спить. 1 пляшку засовую до холодильника, щоб він не помітив, що я звідти брала. Іншу забираю з собою на терасу і ставлю поруч з порожньою. З потаємної кишені сумочки виймаю сигарету. Коли перший раз затягуюся, видихаю з полегшенням. Закочую очі під лоба від задоволення. Я весь день чекала цього моменту. Ніби школярка, яка палить з подружкою за гаражами. Мені 19, я вже доросла жінка. Однак соромно сказати чоловікові, що палю чи хочу випити. Він відразу починає контролювати, дорікати, і я почуваюся неправильною, недостатньо хорошою для нього, дочкою своїх батьків, яблуком, яке впало недалеко від яблуні. А якщо Артем правий? Може, я не здатна на спокійне життя? Затягуюся ще раз. Ще півгодини продовжую сидіти в кріслі, витріщатися на зірки і пити пиво. Потім складаю порожні пляшки у пакет і виношу сміття на вулицю. Коли повертаюся до номера, чищу зуби і лягаю у ліжко поруч з Олегом. Роздивляюся його обличчя, усміхаюся. Адже я живу своє найкраще життя з коханим чоловіком. Розділ 3. Зайчику, вставай, бо все проспиш. Я відкриваю очі і бачу біля ліжка Олега, одягнутого у футболку і спортивні шорти. Він переминається з ноги на ногу, нетерпляче чекає на мене. Ти зануда, бубню я, потягуюся і встаю. Прямую до ванної кімнати. За це ти мене й любиш, чую, коли вмикаю душ. Прохолодна водичка стікає по шкірі, чищу зуби. Висушую, вирівнюю волосся. Останні кілька днів від вологи воно закрутилося в кучері, а мені це не подобається. Підфарбовую свої зелені очі олівцем. Хоча навіщо я це роблю, незрозуміло, якщо ми йдемо на пробіжку. Зітхаю. Не так я хотіла провести свій медовий місяць. Уявляла собі цілодобове лежання на пляжі, сон під звук хвиль, вечерю у дорогих ресторанах і нічні обговорення філософських тем на терасі, а ще багато сексу. Натомість, неначе потрапила в літній табір з оздоровлення. Виходжу з ванної кімнати і широко усміхаюся. Мені хочеться, щоб Олег не розчаровувався в мені і бачив, що я всім задоволена. Натягую шорти й футболку та плетуся за ним на вихід. «Давай, веселіше!» – він підбадьорливо мені усміхається. Ми виходимо з будівлі готелю. Олег відразу повертається до мене спиною і біжить у бік пляжу. Я слухняно слідую за ним. Спочатку мені це не подобається. Кожен рух ногою чи рукою дається важко. Неначе це не мої кінцівки, і я не маю до них ніякого відношення. Та з кожною хвилиною стає легше. І от я вже біжу по піску, вдивляюся у хвилі, насолоджуюся легким вітерцем, який обвіває мене. Вранішня свіжість на диво приємна. Кольори навколо надзвичайно яскраві. Тепер я розумію людей, які люблять прокидатися рано вранці. Щось у цьому таки є. Втомилася? Олег повертається до мене, продовжуючи неспішно бігти. Я хитаю головою, і він сміється. Твої почервонілі щічки і нещасний вираз обличчя тебе видають. Давай трохи перепочинемо. Олег підходить до води, намочує ноги. Я роблю те саме. Відчуваю, як прохолодні хвилі омивають ступні. Сонце світить в очі. Ми сідаємо на пісок.
Спостерігаю за рожевим шматком неба, кладу голову йому на плече. Всі найкращі моменти мого життя пов'язані з ним. Пам'ятаю, як в школі мріяла про новий одяг. Батьки все пропивали і рідко купували мені речі. В більшості щось з секонду або не за розміром. Коли почала зустрічатися з Олегом, він приніс першу в моєму житті красиву сукню зеленого кольору. «Пасуватиме до твоїх очей», – сказав мені тоді. Я її вдягла і подумала, що більше ніхто й ніколи не дізнається, що я з бідної сім'ї. Люди на вулиці дивитимуться на мене і думатимуть, що в мене люблячі, заможні батьки, які нічого не жаліють для своєї донечки. Перший в житті похід до кав'ярні був також з ним. Коли він з'явився, життя перетворилося з мертвої пустелі на оазис. Ніби сонце осяяло моє темне існування. От тільки була в цьому проблема. Мене постійно мучив страх, що одного разу він роздивиться, яка я насправді нікчема. Я не маю вищої освіти, не займаюся спортом, не читаю розумних книжок, не дотримуюся здорового способу життя. Можу випити, палити чи спати до обіду. Не знаюся на мистецтві. Тоді він порівняє мене з тисячею інших розумних, гарних, талановитих дівчат і кине. Йому буде цікавіше з тою, яка так само яскраво сяє на небосхилі, як і він. Я розуміла це з самого початку, ще з нашого першого побачення, тому мені завжди доводилося бути такою, якою він хоче мене бачити, ніколи собою. Бо таку, якою я є, немає за що любити. Тримаюся за його руку. Якби не пробіжка, це майже ідеальний ранок. З дитинства мріяла потрапити на море. І от я тут. Ну що, побігли далі? Залишилося ще недовго. Хвилин 15 бігу. Я слухняно киваю, встаю і біжу за ним. Коли ми повертаємося до номера, Олег йде в душ, а я безсила падаю на ліжко. «Зараз підемо на сніданок», – лунає з ванної кімнати. Я думаю про те, що такі вранішні заняття спортом – чудова можливість схуднути, тому що після не хочеться навіть ворушитися, не те, що кудись йти, щоб поїсти. Мрію про сигарету у кишені і пляшку пива. За кілька хвилин Олег виходить з душу. Стягую з себе футболку, яка прилипла до спітнілого тіла, і шорти. Плентаюся до ванної кімнати. «Чекатиму на тебе внизу», – лунає з-за дверей. Господи, звідки в нього скільки енергії, бурмочу собі тихо під ніс. Вмиваюся холодною водою. Стою під душем. Тепер доведеться робити макіяж заново. Поки що цей медовий місяць відчувається більше як робота. Невдячна, лаю себе і роблю воду холоднішою, щоб додати бадьорості. Вилажу з душу і вдивляюся у своє відображення у дзеркалі. Звідти на мене дивиться брехуха. Приводжу себе до ладу, роблю легкий макіяж. Надягаю ніжну, кремового кольору сукню. Її мені також купив Олег. Беру сонцезахисні окуляри. Мені знову нестерпно хочеться палити, але я стримуюся. Знаю, що б не робила, чоловік відчує запах. Потім буде розмов на кілька днів. Виходжу з номера і спускаюся сходами. Думаю про те, що все-таки я щаслива людина. Просто стосунки – це нелегко. Це нормально, що мені доводиться спеціально щось робити або не робити, щоб задовольнити свого партнера. Так я показую, що люблю його. Це і є компроміс з мого боку. Впевнена, він також робить багато незручного для себе, задля мого щастя. Роздумуючи так, заходжу до ресторанчика на першому поверсі, де вчора купувала пиво. Помічаю білу футболку і широкі плечі Олега. Роблю кілька кроків до нього і раптом розумію, що за столом він не сам. Коли підходжу ближче, бачу, що поруч на дивані сидить Артем і хитро підморгує мені. «Що ти тут робиш?» Я розгублено дивлюся спочатку на непроханого гостя, а потім на чоловіка. «Сонечко, Артем вирішив провідати нас у нашій весільній подорожі. Ти ж не проти?» Мовчу, бо я на 100% проти. «Міла, я лише на кілька днів. Обіцяю, що не заважатиму вам. Далі їду у справах». Я киваю, хоча не вірю йому. Впевнена, що заважатиме. Дивлюся на Олега, але той щасливий, неначе дитина. Здається, навіть не зрозумів загрози, яка нависла над нашими стосунками. Зітхаю і приречено сідаю на диван.
Намагаюся натягнути на своє обличчя привітну посмішку. Повна аудіокнига українською на каналі Аудіокниги українською повністю Романи Рада Лія. Розділ 4. «Зайчик, тобі щось замовити?» – питає в мене Олег. «Вибач, поки чекали на тебе, то вже почали їсти». Я дивлюся на напівпорожні тарілки чоловіків з салатами та омлетами, склянку апельсинового соку в Олега і келих пива в Артема. Ковтаю слину. Я буду те саме, що і ви. Коли підходить офіціант, чоловік робить замовлення – омлет, салат і апельсиновий сік. Артем зиркає на мене з насмішкою. Він помітив, як я дивилася на пиво, але промовчав. «Що сьогодні робитимете?» – запитує у нас. «Кататимемося на велосипедах». Обличчя мого чоловіка осяює посмішка. «Потім подивимося острів, можливо, пофотографуємося». Чудовий план. Бачу білосніжну посмішку Артема. Правда ж, міла? Я ігнорую його натяки на те, що мені це не цікаво. «Ви не чекайте на мене», – кажу, коли приносять омлет. «Ідіть вдвох покатайтеся, а я поїм і приєднаюся». «Впевнена?» – Олег недовірливо дивиться на мене. «100%. Ти ж не залишиш друга, який приїхав сюди заради тебе. Тож ідіть розважайтеся, а я після сніданку прогуляюся пляжем, якщо ти не проти». «Згода. Зустрінемося там через годину». Він встає, лишає гроші за сніданок на столі, цілує мене у щоку і йде. Знову ловлю на собі насмішкуватий погляд Артема. Він непомітно підсовує недопите пиво до мене і виходить слідом за Олегом. Мені шматок в горло не лізе. Чого він приїхав? Що йому від нас треба? Дурні запитання. Ясно ж, що йому потрібно. Зіпсувати мені життя, посварити з Олегом і щоб ми розійшлися. Але навіщо? Засмучено жую омлет, з огидою і відсовую пиво Артема. Не вистачало, щоб я ще за ним допивала. Йду до стійки і купую собі окреме. Прямую до номера. Вирішую, що раз розслаблятися, то вже по повній. Дістаю сигарету і йду на терасу. За 300 метрів видніється пляж і море. Поодинокі люди засмагають. Саме тому ми це місце і вибрали. Чудовий клімат, чистота, білий пісок і майже повна відсутність людей. Хотілося побути вдвох. Чи це було лише моє бажання? Може, я не так добре знаю Олега, як мені здавалося. Артем не міг до нас прилетіти, не знаючи адресу і не попередивши про свій візит. Але чоловік мені ні слова не сказав про це. Може, він не хоче проводити зі мною час наодинці? Наприклад, бо йому зі мною не цікаво. Саме тому він знаходить собі додаткові розваги по типу велосипеда і піших прогулянок і кличе сюди своїх друзів. Я затягуюся, дивлюся на годинник. 11:30. Сонце нещадно припікає. Раптом у двері номера стукають. І я перелякано вскакую на ноги. Намагаюся зловити сигарету, яка вже пропалила дірку на шортах. Голосно лаюся. Ховаю пиво й попільничку за стінку. Йду до вхідних дверей. На порозі стоїть Артем. Кілька секунд витріщаюся на нього. Потім виглядаю назовні і зиркаю по сторонах. «Що ти тут робиш? А де Олег? А ти під ліжком коханця ховаєш?» Він відсовує мене вбік, заходить всередину. Починає демонстративно кашляти, неначе сам не палить, і розмахувати руками. До мого обличчя приливає кров. Мені плювати на його думку. Але недобре, що я спалилася. А Олег про це знає, блискає своїми білосніжними зубами. «Не твоє діло. Де мій чоловік? І чому ти тут?» «Поїхав на місцевий базар, а в мене до тебе справа. Можна?» Не чекаючи на мій дозвіл, він проходить на терасу. Відразу знаходить мою схованку, ставить попільничку і корону на стіл, сідає і дістає пачку сигарет. «Я не зроблю тобі нічого поганого. Обіцяю», я кривлюся. «Просто хочу поговорити». «Слухаю», сідаю навпроти. Артем затягується, його обличчя має серйозний вигляд. Несподівано для себе помічаю глибину в його блакитних очах. «Я повівся тоді грубо і неправильно на вашому весіллі. Не знаю, що на мене найшло. Мабуть, ревнощі». «Ревнощі?» – дивуюся.
Ми дружимо з Олегом ще зі школи. Я не звик до того, що в нього хтось є ближче за мене. Хтось, кому він приділяє більше часу. Мене це зачепило. І я не такий сноб, як тобі здається. Я не оцінюю людину по батьках. Просто хотів допекти тобі. Я дивлюся на нього і бачу, що він щирий. Мир, він простягає мені руку. Я не зроблю тобі нічого поганого, обіцяю, знову повторює. Обережно тисну його руку, відпиваю ковток пива. Чого Олегу не скажеш? Тут же нічого такого. Це просто пиво і сигарети. Він не зрозуміє. Артем киває. Можливо. Дивно, що на весіллі не заборонив тобі пити. Він завжди був таким. Після школи ми часто йшли з друзями випивати і грати у приставку. Лише Олег відмовлявся. Він завжди готувався до чергової шкільної олімпіади чи займався спортом. Дивно, що ви дружите. Протилежності притягуються. Артем дивиться на мене, і я мимоволі помічаю, що в нього приємна усмішка. «Я вже піду», – каже тихо. «Допивай пиво, я винесу пляшку». Передаю йому її, на мить наші руки торкаються. Мені вже час. Він прокашлюється, встає і йде на вихід. Я мала прадіти, бо це схоже на перемир'я. Проте відчуваю щось інше. У грудях стискається від тривожного передчуття. Розділ 5. Ввечері на мене чекає неприємний сюрприз. «Зайчику, сходи на вечерю з Артемом. У мене термінова робота. У наш медовий місяць? Ти обіцяв, що в цей час будеш повністю зі мною». Олег винувато дивиться на мене. «Це востаннє, котику. Обіцяю». Керівник слізно просить доробити проект найближчими днями, бо клієнт дуже цінний. Ми подовжимо медовий місяць на всі дні, які зараз втратимо через роботу. Я зітхаю. Змінити все одно нічого не можна. Вдягаю чорну сукню на бретельках. Вона вигідно підкреслює мою тонку талію. Олег присвистує. «Ти неймовірна». «Отож, а дивитиметься на це Артем, а не ти. І ще всі чоловіки в ресторані». Дражнюся. Беру сумочку і спускаюся вниз. Там вже сидить Артем. У ресторані святкова атмосфера. Приглушене світло, ліхтарики. За нашим столом горить свічка. В келихи розлите червоне вино. Офіціант приносить і ставить на стіл щось, що шипить і шкварчить у сковорідці, зверху покрите шаром розплавленого сиру. «Давай я допоможу». Артем встає з-за столу і галантно відсовує мені стілець. Коли повертається на своє місце, ловлю на собі його погляд. «Що?» – він усміхається. «У мене є очі, і я бачу». Відчуваю, як кров приливає до щік і шиї, стає спекотно. Звідусіль лунають сміх, перешіптування, розмови. Озираюся. Кілька закоханих парочок. Деякі тримаються за руки. Шкода, що тут немає Олега. Стає сумно. «Потанцюємо?» Артем простягає мені руку. Я неохоче погоджуюся на пропозицію. Грає повільна мелодія. Дівчина біля мікрофона співає. Ми танцюємо. Артем обережно мене обіймає. «Ця сукня дуже тобі личить», – шепоче на вухо. Це вибирав Олег. В мене по правді ні грошей не було, ні смаку. «Он як?» – він сміється. «Вперше чую, щоб дівчина відкрито про себе так відзивалася. А чого соромитися? Ти мені не чоловік, не хлопець. Навіть якщо подумаєш погано, то що?» Він мовчить. Коли пісня закінчилася, ми йдемо до столу. Артем доливає мені вина. Я пробую запечені овочі під сиром. Смак неймовірний. «Тобі тут подобається?» «Так, дуже». «А яка з країн твоя найулюбленіша?» «Я більше ніде не була». «Чому?» «Ти ж знаєш чому», злюся. «Сам же казав, що Олег тобі все розповів про батьків. І до того ж ми бідно жили». «Ти цього соромишся?» Я помічаю, що він дивиться на мене з цікавістю, неначе на маленьке звірятко, яке досліджує. «Так, дуже», – кажу хрипло. «І батьків, і бідності». «Вважаєш це нормальним?» «Що саме?» «Що ти не можеш бути перед коханою людиною бідною чи недосконалою». Від його слів виступають сльози. Він потрапив у болючу точку. Накочує жалість до себе. «Дай сигарету, будь ласка». Простягаю руку і беру тремтячими пальцями пачку. Запалюю.
і від диму, який вдихаю, стає легше. У міру того, як він розсіюється, я заспокоююся. Тобі легко казати, продовжую. Тебе люблять. Ти багатий, красивий, спортивний, мабуть, освічений. Тобі не соромно за те, ким ти є. А як бути іншим? А тож позаду стоїть черга з тих, хто мене любить, сміється Артем і продовжує уважно розглядати мене. А яка ти є? Що ти маєш на увазі? Що ти любиш? Чим цікавишся? Про що мрієш? Клубок застряг в мене в горлі, бо я не знаю, що відповісти. Я ніколи не думала про це. Кажу, і мені знову хочеться плакати. Гаразд, почнімо з простого. Ти любиш сир? Він показує в сторону сковорідки. Так. Вино чи пиво? Пиво. Улюблений колір? Зелений. І це вже схоже на допит. Чоловік сміється. Жайворонок чи сова? Сова, однозначно. І я так розумію, що спорт ти не любиш, бо я бачив той кислий вираз обличчя вранці. Я сміюся. Ненавиджу спорт. Книги читаєш? Любовні романи в більшості. Кров знову приливає до щік. Чого червонієш? Бо мені соромно. Олег читає інші книги. І тепер ти все життя читатимеш те, що не приносить задоволення, щоб виглядати розумнішою? Не здається тобі, що в цьому реченні є суперечність? Киваю. Бути простою і відкритою не соромно. У мене немає вищої освіти. Люблю дивитися Том і Джері і їсти мармеладки. Я не зобов'язаний займатися криптою чи фондовим ринком, щоб відповідати чиємусь уявленню про розумну людину. Я дивлюся йому в очі і помічаю, який глибокий у нього погляд. Мені з ним легко, зовсім не так, як з Олегом. Якщо ти поїла, може прогуляємося? Я з радістю погоджуюся. Теплий літній вечір і зіркове небо приваблюють. Ми беремо по ще одній пляшці пива і йдемо на пляж. Стоїмо біля води. Чого ти приїхав без Софії? Тобі офіційну версію, чи як було насправді? Кажи те, що вважаєш за потрібне. Офіційно вона не змогла, зайнята на роботі. А насправді я не захотів їхати з нею, бо вона зануда і постійно бубнить. Я сміюся. Хіба можна казати таке про свою дівчину, другу половинку і споріднену душу? А чого ти вирішила, що все це про неї? Я повертаюся і здивовано дивлюся на нього. Артем відкриває мені пиво. А Софія знає, що вона для тебе ніхто? Вона не ніхто. Ми зустрічаємося ще зі школи. Просто не підходимо одне одному. Роки йдуть, кожен з нас змінюється. Боюся, одного ранку я прокинуся з абсолютно чужою людиною поруч. Мені її шкода. Я дивлюся на вогники на пляжі, влаштували навіть фаєр-шоу, а трохи далі люди хороводи водять, танцюють. А чому ти так поводився на нашому весіллі? Я тобі не сподобалася? Навпаки, Артем дивиться мені в очі. Ти подобаєшся мені занадто сильно. Він нахиляється вперед і опиняється обличчям впритул до мого. Цілує. Я заклякла і боюся поворухнутися. Аудіокниги українською про кохання на каналі Аудіокниги українською книги Рада Лія. Розділ 6. Що ти робиш? Видихаю. Не знаю. Те, чого хочу зараз найбільше. А хіба ти теж цього не хотіла? Звісно, що ні, кажу обурено. Мені треба повертатися до свого чоловіка. На сьогодні все, вечір закінчено. Я розвертаюся і йду до готелю. Артем не зупиняє мене. Коли заходжу до номера, Олег вже спить в ліжку, обійнявшись з лептопом. Обережно забираю його, підтягую ковдру. Йду до ванної кімнати. Коли вмиваюся, дивлюся на своє відображення. Сьогодні я не лише брехуха, а ще й зрадниця. Вмиваюся, перевдягаюся в піжаму і лягаю в ліжко до чоловіка. Найбільше я люблю отак лежати з ним, коли він спить. Розглядаю його обличчя, притулившись до його плеча, засинаю. А вранці Олег будить мене на пробіжку. «Ну давай», – вмовляє. «Це спочатку важко, а потім втягнешся, звикнеш, і тобі сподобається». «О, це навряд чи», – несподівано для себе промовляю.
Я терпіти не можу бігати і взагалі вставати рано. Чоловік дивиться на мене, неначе я втратила здоровий глузд. Ти ж завжди казала, що любиш спорт. Це ти таке казав, а я лише погоджувалася і робила те, що ти хотів. Він продовжує шоковано дивитися на мене, навіть з осудом, як мені здається. Потім мовчки виходить з номера. Як просто це виявилося. Чого я раніше так не робила. Завжди могла відмовитися робити те, чого не хочу. Просто сказати «ні». Лягаю назад у ліжко і засинаю ще на добрих кілька годин. Коли прокидаюся, на годиннику 11:30. Чоловік ще й досі не повернувся. Я потягуюся, виходжу на терасу. Помічаю Олега на пляжі. Він грає з якимись дівчатами у волейбол. Мені це не подобається. Це що, його помста? Раз я відмовилася, то він відразу знаходить інших. Психую і йду до ванної кімнати. Через 15 хвилин виходжу, але Олега досі немає. Набираю його номер, спостерігаю за ним з тераси. Він чує дзвінок, підходить до сумки, відкриває її, секунду роздумує, слухавку не бере і повертається до дівчат. Що? Я нервую. Раз так, то і я буду так само поводитися. Надягаю зелену сукню, яку він мені подарував, вирівнюю волосся, роблю макіяж і прямую сама до ресторану. Телефон з собою спеціально не беру. На мій подив, там вже сидить Артем. Можна? Підсідаю, не чекаючи відповіді. А чого ти сам? Чого з Олегом не пішов? Він, здається, у волейбол грає, він знизує плечима. Я не рання пташка, та й на відпочинку люблю відпочивати. А ти чого тут? Впевнений, що Олег пропонував піти з ним? Те ж саме. З приводу вчорашнього, починаю я. Ти мені вибач, перебиває Артем. Я не мав так поводитися. Олег мій найкращий друг, а ти його дружина. Сам не знаю, що на мене найшло. Такого більше не повториться. Я полегшено зітхаю, бо мені б не хотілося мати напружені стосунки з найкращим другом мого чоловіка. Замовляю собі каву з шоколадним круасаном. «Як тобі Греція?» – питаю, відкусивши шматок круасана. В цілому непогано, але не найулюбленіше місце. А яке найулюбленіше? Нещодавно був у Філіппінах. Там дуже гарно. Місяць тому їздив до друга в Коста-Ріку. Там взагалі природа, клімат, рослинність, наче джунглі. Гаваї також красиві, він замислився. Щастить тобі, зітхаю. Тут теж дуже гарно, каже Артем та замовляє собі каву. Взагалі на землі достатньо красивих місць, можна сказати, навіть райських. А чим ти займаєшся, що можеш так подорожувати? І він дивиться на мене насмішкувато. Заздриш? А вже ж, сміюся. В мене ні освіти, ні роботи нормальної, то не можу дозволити собі так подорожувати. Ти ж знаєш, що я без освіти. Ще у 17 мене батьки вперше відправили на літо до друзів у Францію. Тоді зрозумів, що кращого життя, ніж подорожі, немає. Відмовився йти до універу. Мабуть, вдома були скандали, дивлюся на нього зі співчуттям. Ще й які? Артем робить ковток кави, яку щойно принесли. Батько сказав, що залишить без засобів для існування. Я пішов з дому. Жив якийсь час у друга, поки тато не охолонув і не забрав мене назад. Тоді ми сіли й поговорили. Я сказав, що мрію об'їхати 192 країни світу. Само собою, що без грошей, освіти і роботи це виглядало як нереальне завдання. І до чого ви прийшли? Ти зараз почнеш заздрити ще більше, він усміхнувся. Тато купив мені 3 квартири на краю міста. Я мав привести їх до ладу й в одній жити, а 2 інші здавати. Тоді я сам зробив там ремонти, брав гроші лише на матеріали. І здав всі 3 квартири, а на кошти від оренди поїхав до Таїланду і там жив рік. Я підсовуюся ближче, бо схоже, що це не кінець історії. Потім почав потроху відкладати і згодом відкрив маленьку туристичну фірму, в якій сам же й працював і менеджером, і гідом. Організовував тури по Таїланду, Індонезії та Філіппінам. І за 3 роки заробив ще на кілька квартир. Нещодавно найняв працівників у компанію. Сам тепер подорожую світом і до офісу не прив'язаний. Здаю в оренду житло і керую своїм бізнесом.
Ця історія достойна екранізації, кажу вражено. Ні, справді, ти молодець. Я б теж хотіла весь час подорожувати і не бути прив'язаною до офісу чи якогось конкретного місця. Тоді зроби це, Артем нахиляється до мене. Мають бути способи. Вони просто з першого погляду неочевидні. Але Олег каже, що мені треба йти в універ, бо я нічого в житті не досягну, скиглю я. Тоді подивися на мене. Мені вища освіта не знадобилася, щоб жити життям своєї мрії. Тобі дали стартовий капітал у вигляді 3 квартир, заперечую. А я бідна дівчинка з сім'ї алкоголіків. Не думаєш, що це нерівне порівняння? І він бере мене за руку, дивиться в очі. Хочеш, я дам тобі стартовий капітал? Якщо розпишеш мені свою мрію і план, як її досягти, і він виглядатиме реалістично, обіцяю дати тобі гроші на реалізацію. Від його дотику мені перехоплює подих. А ще від того, що я раптом усвідомлюю, що в мене немає плану. Я не знаю, чого хочу. Ніколи до цього не сміла мріяти. Спочатку через батьків. Думала, що мене нічого хорошого в цьому житті не чекає, що я не заслуговую на шанс. Вважала, що люди діляться як їжа за сортами. Є такі, як Артем і його батьки. Це люди першого сорту чи категорії. Їм Бог при народженні на лобі написав: годні бути багатими, щасливими, здоровими. Вони мають право на свою думку, мрії, можуть впливати на інших. Є люди другого сорту. Цим Бог дає щось одне – або здоров'я, або гроші, або кохання. Вони можуть мріяти, але за це, скоріше за все, доведеться платити тим одним даром, який їм дав Господь. А є такі нещасні, як я, яким Господь при народженні ставить тавро на лобі – страждати або ні на що не здатен. Таким людям не дано ні нормального здоров'я, ні кохання, ні грошей. Що б вони не намагалися зробити, всюди їх супроводжують нещастя і невдачі. Тому, відповідаючи на питання Артема, я не хочу, щоб він давав мені гроші, бо в мене все одно нічого не вийде. Відчуваю, як очі наповнюються сльозами. Я сказав щось не так, лякається Артем. Чимось тебе образив? Я просто хотів допомогти. Ти не маєш мені якось відпрацьовувати ті гроші чи ще щось. Все так, кажу схлипуючи. Просто в мене немає мрії. Тобі 19, резонно зауважує Артем. Саме час її знайти. Я дивлюся йому в очі, і десь глибоко всередині в мене з'являється надія. Що, як я переплутала, і Бог не витаврував на моєму лобі страждати чи невдаха. Сучасний любовний роман на каналі Аудіокниги українською повністю. Романи Рада Лія. Розділ 7. Я витираю сльози, які стікають по моїх щоках. Дивлюся на Артема і відчуваю до нього вдячність. Неважливо, чи дасть він мені гроші, але що, як я знайду свою мрію і буду жити таке життя, яке захочу. «А чого моя дружина плаче?» – лунає збоку. Я повертаю голову і бачу Олега, який переводить погляд з мене на Артема і зводить брови на переніссі. «Що ти їй вже сказав?» «Все добре», – намагаюся усміхнутися. Це я згадала собачку Найду, яка померла у батьків у дворі. Стало її шкода. Захотілося завести цуцика. Олег супиться ще більше. «Міла, я тобі вже говорив, що проти тварин у квартирі. Це бруд, запах, паразити. Все це може погано вплинути на наше здоров'я. Ти ж не маленька дівчинка. Крім того, я багато працюю», – він сідає поруч зі мною. «А ти підеш навчатися. В нас не буде часу на собаку. Це ж велика відповідальність». «А що, як я не хочу вчитися?» – кажу тихо. «Поговоримо про це в номері», – відповідає Олег сухо. «Бо ти сьогодні не в настрої. Краще знаєте що? А ходімо на пляж. Я там познайомився з 2 дівчатами з України. Пограємо в волейбол». «Я погано себе почуваю», – кажу і встаю з-за столу. «Ви йдіть, а я буду в номері». Розвертаюся і йду. Настрій зіпсовано. Підіймаюся в номер. Через 10 хвилин слідом за мною приходить Олег. «Зайчику, ну чого ти така?» «Яка?»
Бігати не хочеш, у волейбол грати чи на велосипеді їздити також, плачеш за якусь собаку, а за навчання то й зовсім не зрозумів. В тебе місячні, бо ж з тобою неможливо розмовляти. Я злюся. А хіба я не можу хотіти зайнятися чимось іншим? Чому одразу місячні? Я ж тобі нічого поганого не запропонував. Будь-яка жінка була б задоволена мати такого чоловіка, як я. Я пропоную тобі займатися спортом, навчатися, щоб в тебе було майбутнє. Що в цьому поганого? А якщо я не хочу йти до університету і бігати в 6 ранку під час медового місяця, також. Він розводить руками і зітхає. Як захочеш приєднатися, ми на пляжі, і йде з кімнати. Деякий час лежу на ліжку і дивлюся на стелю. У двері стукають. На порозі стоїть Артем з пляшкою вина і піцею. Відходжу вбік, пропускаючи його всередину. Куди ставити? Проходь на терасу. Беру келихи і виходжу слідом за ним. Ти знаєш, що буде скандал. Він же відчує, що я пила. Тоді рішення за тобою. Рука Артема завмирає над келихом. Я повертаюся і дивлюся, як Олег весело спілкується на пляжі з дівчатами. Наливай. Усідаюся в крісло. Що, сімейне життя не казка? Не казка, зітхаю. Хвилює те, що проблеми починаються так рано. Хіба ми не мали жити як мінімум рік, наче в раю, заглядаючи одне одному до рота? Артем хитає головою. Я не знаю. Ніколи там не був. Але якщо заради стосунків ти маєш повністю змінитися, не бути собою, хіба вони варті того? А хіба ти не маєш бути на його боці, киваю в бік пляжу, і розказувати мені, що я жінка, що маю підлаштовуватися, і йти на компроміси, і що Олег дійсно пропонує мені лише хороше, намагається відвести мене якомога далі від звичок і помилок моїх батьків-алкоголіків. Мабуть, так і маю сказати, погоджується Артем. Але я проти нав'язування чого б то не було іншим людям. Думаю, що кожен має право жити так, як хоче. І тут ще одне. Що? Ти мені дуже подобаєшся, тому я на твоєму боці. А хіба це не зрада найкращого друга? Роблю ковток вина і запалюю сигарету. Можливо. Тоді я поганий друг. От тільки ви не підходите одне одному і скоро розійдетеся. А що як ми з тобою споріднені душі? І він мені підморгує. Від випитого вина злість проходить. Дивлюся на хвилі на пляжі, які котяться одна поперед одною, заспокоююся. Я не хочу вчитися і працювати по 10 годин на добу в офісі, бігати кожного ранку, ходити в тренажерку, зав'язувати контакти, робити кар'єру теж не моє, раптом кажу. А що тоді твоє? Я малюю. В мене є сторінка в Інстаграм, яку я веду вже 4 роки. Хочу продавати електронні й паперові малюнки і подорожувати, як ти. Чудова мрія, тихо каже Артем, от тільки її важко досягти. Чому? Питаю й завмираю. Вперше мені чогось захотілося. Плану в тебе немає. Будеш малювати для душі – нічого не заробиш. Крім того, маркетинг, реклама, позиціювання. Ти маєш запасти в душу підписникам, як особистість. Тоді, можливо, вони купуватимуть твої малюнки. І уяви, скільки підписників має бути, щоб тих покупок вистачало на життя і подорожі. Мені стає сумно. Я допиваю вино і підставляю келих, щоб Артем долив ще. То варіантів немає? Варіанти завжди є. Просто продумай план дій. Визначся зі стилем, кольорними гаммами, що будеш знімати про себе. За рекламу я подумаю сам. Він встає. Вже піду. Обіцяв тобі не чіплятися, але ще 1-2 келихи вина, і я не зможу виконати обіцянку. Цілує мене в лоба і йде. Я залишаюся сама з піцею, вином і сигаретами. Чудове поєднання. Дістаю свій телефон, заходжу в Інстаграм. 12 тисяч підписників. Чи достатньо цього, щоб почати заробляти? Роздивляюся свої роботи, коментарі, аналізую сторінки конкурентів. І раптом до мене доходить. Не лише робота чи навчання. Саме бачення мого щасливого життя не передбачає в ньому Олега. Він не вписується туди. Бо ж для нього основне – це стабільність, спорт, передбаченість, комфорт.
Він захоче осісти, купити будинок, бігати вранці, грати у волейбол ввечері, бачити щодня одне і те ж. Навчатися, складати іспити, підвищувати свій рівень, зарплату, робити ремонт у будинку, оновлювати машину. Поруч з собою він бачить інтелігентну, освічену, скромну, правильну жінку, яка готуватиме для нього сніданок, бігатиме з ним, народить йому 2 дітей, обожнюватиме його за те, що він витягнув її з бруду від батьків-алкоголіків. Вона буде все життя дивитися на нього як на Бога і сонце, яке осяяло її таке важке і безнадійне життя. Така жінка не питиме і не палитиме, не зробить татуювання. Вона навчиться добре готувати і прочитає всіх письменників, яких порадить їй чоловік, щоб йому за неї було не соромно. Чи готова я стати такою жінкою? Допиваю вино, доїдаю піцу, іноді дивуюся об'ємам їжі, які можу поглинути, збираю сміття. Лише обід, а я вже напилася. Чудове продовження своїх батьків. Я не знаю, скільки я так сиджу, може 1 чи 2. На терасу виходить Олег. Він непомітно повернувся, сідає поруч, мовчить, хоча бачить заповнену попільничку і сміття з пляшкою. «Ти змінилася», – раптом каже. «А ти ні», – тихо відповідаю. Олег уважно дивиться на мене і переводить погляд на пляж. «Ти мене розлюбила?» «Я не знаю. Навіщо тоді виходила заміж? Ти прикидалася?» «Здається, що так. Не в почуттях», – швидко виправляюся, «а в тому, хто я є». «Не розумію. Все було так добре». «Поїхали зі мною до Індонезії?» – раптом питаю. «А потім в Таїланд і В'єтнам. А ще заведімо собаку». Він дивиться на мене, неначе я не сповна розуму, мовчки встає. Могла до одруження все сказати, а не зараз цирк влаштовувати. Я вранці поїду, а ти можеш пожити тут до кінця тижня. Як повернешся, подам на розлучення. Коли він йде, я плачу. Здається, я таки нездара з поганим надписом на лобі, бо зламала свій шлюб ще у медовому місяці. Ніколи не чула, щоб люди розлучалися менше, ніж за тиждень після весілля. Але в глибині душі я відчуваю ще одну емоцію – радість. Бо, здається, нарешті знайшла свою мрію. Розділ 8. Зранку Олег зібрав свої речі і поїхав, залишив гроші на столі. Я так розумію, на зворотній квиток. Настрою немає. Здається, я втнула дурницю. Своїм блогом я поки що не заробляю, тож якщо не знайду якогось рішення, після розлучення доведеться повертатися до батьків. Встаю з ліжка, приймаю душ і йду на пляж. Ні, не грати в волейбол, а посидіти на піску і поспостерігати за хвилями. Дорогою купую булочку з солодким сиром і каву. Олег за такий сніданок весь ранок би бубнів. З задоволенням з'їдаю все. Перед пляжем знімаю босоніжки. Відчуваю, як теплий пісок огортає ступні. Підходжу майже до самої води і розстеляю хустку. Сідаю і закриваю очі. Намагаюся почути себе. Хвилі м'яко розбиваються об берег і одна об одну. Запах моря наповнює ніздрі. «В тебе все вийде», – чую внутрішній голос. «Ти все зробила правильно». Він підозріло схожий на голос Артема, тому відкриваю очі і озираюся. Так і є. Він сидить поруч на піску і говорить зі мною. «Ти не поїхав? Як бачиш». «Чому?» Він мовчить, вдивляється у хвилі. «Життя непередбачувана річ», – тихо каже. «Можна 10 років прожити з кимось і зрозуміти, що ви просто тимчасові люди в житті одне одного. А можна випадково зустрітися і за півгодини зрозуміти, що ця людина – твоя споріднена душа. Одружитися і через 50 років відсвяткувати золоте весілля. От я й подумав, а що як ти, моя споріднена душа?» Мовчу, бо не знаю, що сказати. Я про себе нічого не знаю, не те, що про такі високі матерії. Я тут буду до кінця тижня. Я знаю. Я також. Повертаю до нього голову. «Артеме, що?» «Я маю тебе попередити. Це щось страшне?» Він робить великі очі.
Поки що не знаю, але все може бути. Я глибоко вдихаю і кажу на одному подиху. І я палю, люблю іноді випити, не маю вищої освіти, нормальної роботи і грошей, а також смаку. А ще шукаю себе і роботу, яка б подобалася. І я дуже уразлива, часто плачу. І головне, люблю тварин, і особливо безхатніх. «Не дівчина, а мрія», – каже незворушно, навіть не повертаючись до мене. Потім дістає з сумки снікерс. «Будеш?» Здається, так і знаходять споріднену душу. Бо ж хто, як не вона, знатиме, що ти любиш, і коли найкращий час тобі це запропонувати.